Вони вже мали впізнаваність у Запоріжжі, виступали у різних районах міста. Розповідає про Христину та Світлану керуючий одного із запорізьких ресторанів Богдан Загорулько. У цьому закладі дівчата співали патріотичні пісні, аби збирати кошти на потреби ЗСУ, каже Богдан. Вони тут сиділи на цьому місці, Світлана грала на гітарі, а Христина у цей час співала. Знаю, чим прийдеться закінчить, хвиля радість знову скоче. Протягом їхнього виступу відчувалася справжність, що вони цим живуть. Вони паралельно знімали прямий ефір, спілкувалися з підписниками. Тобто видно, що у них було надзвичайно велике та потужне майбутнє. Богдан каже, побачив виступи подруг у соцмережах та одразу запросив Христину та Світлану до ресторану співати. Розповідає, дівчата були відповідальними до своєї справи, а публіка радо зустрічала їх оплесками. Цими вихідними Світлана та Христина були знову запрошені до колективу закладу. Втім, 9 серпня їхнє життя забрала російська ракета Х-35, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Світлана загинула на місці, Христина – в лікарні сьогодні вранці. На цьому відео, яке дівчата опублікували за годину до обстрілу в своїх соціальних мережах, їхній останній виступ. Що дивно, що коли вони у нас виступали, на тому місці, де вони зазвичай виступали, також прилетіла ракета. Коли ми з ними спілкувалися у цей вечір, коли вони приїхали, кажу: «Христино, ти бачили, що там прилетіла ракета?» Вона каже: «Я в шоці, тому що ми мали сьогодні там виступати». Але на цей раз вони опинилися у тому місці, не в той час. Виступати дівчата мріяли по всій країні, аби збирати гроші для українських захисників, розповідає керівниця народного художнього колективу Світлана Демиденко. Особисто я дівчаток знала ще зі шкільного часу, бо наш центр до війни проводив багато заходів, а вони були активними учасницями. Розповідали про свої плани, розповідали, які величезні плани, що хочуть, скільки виступати по Україні, розповідали, скільки хочуть нашим воїнам допомогти матеріально збирати потреби всі.